Як відомо, на чужому горі власне щастя не збудуєш, каже народна мудрість. Переконалася в цьому є одна з медпрацівників Мукачівської центральної районної лікарні з етичних міркувань, назвемо її Клара, яка обкрадала свого роботодавця і хворих людей. Отримавши свого часу доступ до бланків рецептів та лікарських печаток, без відома лікарів-онкологів Клара, будучи звичайною медсестрою, продавала ліки. А продавала препарати, які фактично відпускаються безкоштовно, а також з оплатою 50% і такі, що підглядають предметно кількісному обліку. Рецепти медсестра заповнювала на жителів міста та взагалі на існуючих осіб. Після отримання препаратів медпрацівниця реалізовувала ліки за зниженою ціною. Гроші за них витрачала на власний розсуд. Це вже досить давня справа, то починаючи з минулого року ще було. Ми виявили факт, що якось ішли медикаменти, перевищена кількість. Ми проаналізували, ну і виявили той факт, що вона виписувала їх самостійно. І дали на розтеження правоохоронним органам. Наскільки я знаю, 27 чи 24 має бути суд, ну і тоді будемо знати вже. Тож, як то кажуть, жадібність фраєра згубила. За попередньою інформацією, правоохоронним органам вдалося виявити приблизно 50 випадків правопорушення, наслідок яких завдано збитків державі щонайменше на 40 тисяч гривень. Зараз прокуратурою міста Мукачева за наслідками проведеного досудового розслідування надіслано до суду обвинувальний акт. Ми підозрюємо і обґрунтовано обвинувачуємо вказаного медпрацівника в тому, що вона, будучи при посаді виконуючи свої посадові обов'язки, підробила самі рецептурні бланки і використала ці рецептурні бланки, підробивши підписи лікарів і печатки на них відповідні зробивши. Ці бланки вони мали бути надані безпосередньо онкохворим і за цими бланками рецептурними вони мали придбати собі або безкоштовно навіть отримати необхідні їм для лікування медичні препарати. Проте цей медпрацівник, вона ці бланки забирала сама собі, йшла у відповідну соціальну аптеку, де за цими бланками брала, а також за знижкою купувала ці медичні препарати. В подальшому ці ж медичні препарати пропонувала і збувала, продавала онкохворим пацієнтам. Як повідомили в прокуратурі Закарпатської області, мова йде про програму «Доступні ліки», якою і скористалися медичний працівник у власних цілях задля збагачення. В разі доведення вини підозрюваній загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна.